«Евакар» – абсолютний лідер виробництва автокилимів нового покоління в Україні з інноваційного матеріалу «Ева». «Евакар» – всесезонні, екологічні, гіпоалергенні автокилими. Відрізняються міцністю, довговічністю, прості в експлуатації. Легко чистити від будь-яких забруднень. Структурована ромбовидна поверхня килимів утримує рідину і бруд. Інноваційні автокилими від «Евакар» – абсолютний захист салону. «Евакар» – ми єдині в Україні надаємо один рік гарантії на кожен виріб. Індивідуальний пошив для будь-якої марки авто. Виготовлення в день замовлення. Близько 100 кольорових рішень. «Евакар» – це поєднання надійності й гарного зовнішнього вигляду. «Евакар» – ваш досконалий стиль в деталях.